Так, знову виїжджаю на роботу. Тепер спробую записати відео інакше трошки. Багато роздумів про Америку, важко їх якось структуризувати, щоб було цікаво і корисно якось. Бо, я вже казав, нема часу робити якийсь сценарій тощо. Або якби насправді для відео сценарій дуже потрібен. Машина, як я шуткую, полуавтомат. Одна передача перемикається з запізненням, друга. І виходить так, що я, якщо я скину газ навмисно, то вона перемкнеться. І виходить, що я як на цьому, як на механіці, якби сам їй кажу, коли перемикатись. Ну і звук такий, ніби я на гонках, знаєш. Розганяюся, більше 3000 треба обертів дати, щоб вона перемкнулася. Коротше, буду ремонтувати десь, не знаю, на тому тижні може. Зараз чекаю запчастини. Тут таке, ремонтувати машину в Америці дорого, а запчастини часто не дуже дорого. І можна купити те, що вони називають джанка, тобто автомобільна розборка. Можна купити запчастини, зняти. Ну, звісно, що якщо це деталь для коробки, то тут або ти знімаєш всю коробку, або ти, ну іноді там, наприклад, там якісь там ці як вони називаються. Коротше, там блок клапанів, якщо ти можеш його швидко саме блок зняти, то ти знімаєш блок. А так зазвичай люди забирають всю коробку, якщо знають, що вона, ну, наприклад, машина там бита, а коробка ціла, і там, а машина по стану там непогана, ну то можна взяти, а так, в основному, не дуже. Тобто легше, ну, краще заказати нове, да, якщо це така деталь, яка може бути зношена, ніж купувати її на розборці. Це теж не буде безкоштовно, да, це, я не знаю, скільки вона може коштувати, там, якихось, може, 300 баксів. Лотерея. Щось я хотів розказати цікаво, і всі думки кудись поділися. Ще про дороги. Оце ми їдемо по Хавею, він зроблений з бетону. Ви можете бачити оці частини, ці полоски. Це, ну, воно л'ється саме такими як плитами. Тобто вони не вкладаються, а л'ються на місці. Але робиться якийсь зазор, це, я так розумію, для розширення потрібно. І потрібно, якщо ти щось треба замінити, наприклад, якусь частину, вони можуть її тільки вийняти і залити новою. Тобто, це, рані я такі місця бачив, але не на Хавії. І цей бетон, він має таку, якби, насечку на собі. Поперек дороги. Ну, воно, якби, на вигляд, ніби хтось болгаркою став і так такі полоски пропиляв, але воно, я не знаю, чим саме воно робиться, зроблено воно дуже чітко, рівно, там, я не знаю, з якимось, там, кожні, я не знаю, декілька, там, пару сантиметрів, може, така полоска проходить. Через
місце, коли ти їдеш, дорога дуже шумить, колеса шумлять по цій дорозі. І часто цей шум міняється. Тобто ти їдеш, а колеса співають то один тон, то потім десь їхав інший тон, а на асфальт заїдеш, то там по-іншому, там тишина багато. Тому цікаво просто, що вони про це подбали, щоб не було, може, слизько, щоб вода, може, там десь входила. Чомусь у них це бетон. Хоча саме тут я не дивуюсь, що бетон, тому що от зараз ми будемо проїжджати таке місце, де... Так, коротше, мені треба переїхати. Перестроюватись на швидкості, тут ціла історія. Ось зліва і справа від дороги, тут зараз дерева, але взагалі там скелі. От, ну, тут видно місцями ці скелі. Тобто ці скелі, коли їх прорубували, щоб зробити дорогу, тут, звісно, було дуже багато каменю. Я так розумію, у них бетон дуже поширений матеріал, і вони, мабуть, дороги роблять з нього, бо його багато просто. Цього наповнювача для бетону багато. От. І скелі ці, як я бачу, це не, цей, не піщаник. Тобто це матеріал, я так розумію, дуже підходящий для гарного якісного бетону. Взагалі бетон дуже якісний. Я майже не бачу, щоб він десь руйнувався, як це буває часто у нас. Тут якось воно правильно зроблено. В принципі, якихось нарікань на це бути не може. Їдеш нормально. А взагалі в Америці не ідеальні дороги. Це колись, коли там, ну, от я ще по дитинству пам'ятаю, хто їхав в Америку, всі казали, о, тут такі дороги там. Це була, був дуже великий контраст між Україною і Америкою. Але потім вже через декілька років, я так помню, зізванювався якось, і мені казали, та, в принципі, не такі ж тут і рівні дороги, все тут є. І дійсно, от я зараз їжджу, ну, по Хавеї, от тут, да, тут без проблем, вони все роблять, якщо щось там не так. А по так в місто з'їжджаєш, в принципі, все, що хочеш, може бути. Може бути ями. Ну, вони, ні, на дорогі їх нема, саме отак от по вулицях, але от там на парковку з'їжджаєш. Або якщо ти в якомусь маленькому місті, теж може бути різні ями, чи щось насипане, якась там, може, щось покрошилося, там це асфальт старий, щось таке. Тобто, в принципі, останні роки, коли я в Україні був, от в Вінниці були нормальні дороги. Я не можу сказати, що... Да, якщо ти від'їдеш десь там в село, то да, там вже дорога буде погана. А так, такого якогось контрасту, що я приїхав і вау, взагалі нема. Взагалі, в більшості випадків від Америки якогось вау-контрасту нема у мене. Тому що магазини такі самі. Ну, я маю на увазі, що ти, я в Україні скуплявся там в великому магазині. І тут я в такий самий магазин приїжджаю. Є багато речей, які тебе дивують. Які от життя інакше побудовано в Америці, да? Ну, наприклад, то, що ти в магазині купуєш, як я шуткую, якщо купуєш м'ясо, то пів кабана. Тобто, ну, вони, у них все дуже великими шматками. Молоко – галон. Це скільки там, я не знаю, 3 з чимось літри. Так само вода галон. Нема, отут у нас в Сент-Луісі, я ще ніде не бачив газованої води. Є тільки солодка, там кока-кола чи якісь їхні там напої. Дуже багато з дивними смаками, такими, що я не знаю, у нас такі якісь ліки від кашлю були, а в них це напої. Ну, тому взагалі одна з проблем, що ти коли купуєш щось, то ти не знаєш часто, що ти купуєш. І оце перепробувати усе,
ну це треба багато часу і грошей. Ну, наприклад, я не люблю гостре. І от я не можу знайти якісь сардельки чи сосиски. Вони всі тут, більшість гострі, або якісь дивні на смак. Ну, дуже багато, що мені не подобається. Ще що мені дивно тут, це те, що одночасно, я для себе не можу це сформулювати правильно, одночасно тут і великий вибір всього, і невеликий. Тобто, ти приходиш в магазин, він величезний, величезні полиці з хлібом. Але з цього хліба, от, ти можеш купити один, який от, на наш смак нормальний. Він може бути з запахом уксусу, він може бути, я не знаю, якийсь недопечений, навмисно для тостера чи щось таке. Це не то, що вони там бракований хліб привезли. Ну, його багато, але тобі нема що вибрати з цього на наш європейський смак. Це дуже часто. До речі, багато хто пече хліб сам і... Я став не виключеним, тобто ми знайшли прикольний рецепт, причому зараз хліб самі. Ну, що з останнім часом не дуже їмо, але іноді все ж треба на якийсь бульйон. От, то саме з ковбасами, з м'ясом, всього багато, але то, що ти вибереш, того небагато. І часто, що тобі подобається один товар з одного магазину, інший товар з іншого магазину. І тобі кататися між ними це час. Взагалі трохи є враження, що я працюю і їжу в магазині. І це складає більшу час мого життя. Бо ти приїжджаєш щось купити, і це займає в тебе реально час. Якось це не так, що ти вибіг нам в крамницю напроти дому і щось там купив. Ну, тут є такі маленькі крамниці, але вони не, ну, в них не дуже багато чого є. Добре, виїжджаємо додому до хати. Сьогодні будете дивитись ракурс з боку. Красоти Сент-Луїса з боку. Потім гляну, що з цього вийде. Справді не в Сент-Луісі, це його примістя, передмістя. Пише 21 хвилина дороги. Цікаво, чи нема пробок сьогодні. Це у Ільфа і Петрова є оповідання «Двухетажна Америка». Це ми їдемо, оце вся Америка двохетажна. Більшість взагалі будівель, саме два поверхи і все, не рахуючи підвал. Це гарний район. Ось ми проїжджаємо, тут є кафешки, люди сидять. Якби це не так, як я живу. Я живу в іншому передмісті Сент-Луїса. Тут цікавіше.
звісно, про себе. І це не об'єктивно з тої точки зору, що, по-перше, я маю свій який-то досвід, суб'єктивний. І, по-друге, те, що та Америка, в якій я знаходжусь, це маленька частинка Америки, бо вона дуже рідна. Я знаходжусь в центрі Америки. І ця Америка... О, так буде тихіше. Наш штат не дуже заможний, так за нього кажуть, не знаю. Він трошки дешевший, там, наприклад, житло дешевше. Але зараз воно всюди все дорожчає. Тут трохи дешевше паливо. Але я не знаю, чи добре це, чи погано, з тої точки зору, що, ну, якщо у вас дешевше житло, дешевше паливо, там, дешевше якісь харчі, ну, у вас менше зарплати. Ну, це як жити для українця, жити в Києві, або жити, там, я не знаю, не в Києві, там, десь в Вінниці, в Луцьку, там, я не знаю, якому, в любому меншому по розмірах місці. Тобто, з одного боку, є свої плюси, з іншого боку, можуть бути, ну, досить великі мінуси. Бо я маю на увазі, жити в дорожчому місці можуть бути мінуси. От. Тому це суб'єктивно. Але, як на мене, найважче в Штатах – це знайти себе. Тобто, зрозуміти, що ти сюди взагалі приїхав, що ти від життя хочеш, як всього досягти. Досить сильно відрізняється турборежим. Досить сильно відрізняється в Америці ставлення американців до їхньої роботи, до їхньої кар'єри. До того, як я сюди приїхав, я дуже багато чув, що от американці, в Америці треба працювати, американці так працюють багато. Ну, і трохи я на це дивився, думаю, ну що ви мені розказуєте? Я після того, як я працював в Україні, я багато чим займався, і я знаю, що таке і брудні роботи, і гарні роботи, і все я знаю. Що ви мені скажете, що американці важче працюють? І от, коли я приїхав в Америку, я почав по-іншому розуміти цю фразу. Американці працюють не важче, бо в них кращі умови, кращий інструмент, краще законодавство. Це однозначно. Американці ставляться до роботи інакше взагалі. Іноді у американців робота – це сенс їхнього життя. Я оце для себе ще до кінця не зрозумів взагалі. Але це моє таке спостереження. Вони дуже... От якщо... Не знаю, я багато такого чув. От українці хочуть так. Робота окремо, життя, там, родина, дом – це все окрема річ. І я вважаю, що це правильно. Американці, один хлопець мені сказав, ну, я, ну, хочу таку роботу, щоб, ну, щоб це було моє життя, ця робота. Тобто, ну, я важко зрозуміти, що він мав на увазі. Чи він мав на увазі, що хоче одну професію на все життя, чи що, ну, я думаю, насправді, що це неправильно і більше це неможливо. А чому він так каже, мені важко судити. Ну, може, я його неправильно зрозумів. Може так. Але, ну, от, наприклад, я зараз працюю не по своїй основній професії, тому що через мову, по-перше, мені треба дечого ще навчитися, дечого щось поміняти,
своєму портфоліо, так би мовити, і щоб я міг піти в свою основну професію. І от коли я розмовляю про це з американцями, вони такі: о, ти вже працюєш, класно, супер, взагалі. Ну, я кажу: та ну якби я працюю не по своїй професії, то таке, тимчасово. Вони: та ні, ну головне, що ти працюєш. Тобто у них якесь таке ставлення. Ну, я, ну, це співпадає з тим, що кажуть про Америку, що тут погано не працювати. Типу, вони не люблять, коли люди не працюють. Це певний статус. Якщо ти працюєш, то в тебе в суспільстві вже є автоматично є певний статус. До речі, у них багато механізмів, які це контролюють, які це якось використовують. Тобто той самий кредитний рейтинг. Якщо ти працюєш, звісно, ти можеш платити всі рахунки вчасно. О, крісло валяється. І ти можеш, тобто твій кредитний рейтинг, він буде збільшуватись. Якщо ти, тобто кредитний рейтинг погіршується, коли ти не платиш вчасно якийсь кредит, перше, і комунальні рахунки, і взагалі інші рахунки якісь. Тобто кредитний рейтинг – це така сукупність відгуку про тебе від різних установ. Це можуть бути магазини, чи якісь там, не знаю, енергопостачальна компанія, там, ну, всі. Вони збирають, чим більше таких установ кажуть, що вони тобі довіряють, що ти вчасно і правильно все у них платив, то твій кредитний рейтинг збільшується. Коли він збільшується, ти можеш отримати кредит. Ну, наприклад, мається на увазі там великий кредит на будівлю якусь чи машину. От. Ну і звісно, від цього досить багато чого залежить в житті. Тобто це важлива річ. Наприклад, якщо ти не будеш платити по своїх рахунках, то ти станеш банкротом. Банкротом – це не кінець твого життя. І це добрий, насправді, момент в Америці. Тому що, якщо ти збанкрутував, то в тебе оцей кредитний рейтинг, він стає поганим, і ти стаєш досить обмеженим. Це щоб ти знав, що цього робити не треба. Треба жити інакше. Але з тебе ніхто нічого не буде там, ну, ніяких колекторів на тебе не натравлять. І ти, в принципі, через декілька років, це я так розумію, 5, може навіть більше, ти знову зможеш стати нормальною людиною і все, можеш переглянути своє життя, тобто в тебе буде другий шанс, так би мовити. Це непогані всі механізми. От, і через це ти, в принципі, тут гарно, добре, коли ти працюєш, до тебе це вони люблять. Але в мене стоїть питання, на яке я ще не маю відповіді, це як вони обирають професію, як вони ставляться до зміни професії, чи можеш ти, ну, вони якби, вони цінять всі професії, тобто тут нема такого, що хтось там, так би мовити, якщо я скажу, що якась професія погана, я думаю, це на мене будуть трохи косо дивитись. Ну, а наприклад, той самий сантехнік, то це тут ще й дуже крута професія, на неї ще треба вчитися, і ще треба напрацьовувати певний досвід, певні години, щоб ти ще це працював професійно. Я в цьому є певний сенс, бо коли я стикався з сантехніками, які від яких смердить, які нічого не можуть зробити, оце якби погано. А коли сантехнік знає свою професію, і це дійсно досвідчена людина, а не просто той, кому не знайшлося іншого місця в житті, то це добре. От. Але питання, наприклад, от я не хочу працювати там кимось, ну, неважливо, не хочу. Я хочу піти кудись далі. Або, наприклад, так, я не хочу працювати руками, я хочу працювати в якій-то там сфері, там, головою, ну, так би кажучи, так?
Чи це для них норм, чи це не норм, це для мене відкрите питання. Я ще його не зрозумів. Тому що поки що я не зустрів розуміння, коли я такі питання з кимось обговорюю, я не зустрів розуміння в очах. Знаєте, люди якось дивляться так, типу, та що ти хочеш? В тебе є робота, то працюй. От. Ну, подивимось, як це буде далі. Toyota Prius. Тут багато цих гібридів, не дуже багато Tesla. І за весь час я бачив один старенький Nissan Leaf. Все. Мабуть, гібридів взагалі немало, але я не дуже їх вдивляюся, хто там гібрид, хто не гібрид. Але якщо ви помічаєте, зараз трафік не дуже великий, більше за все тут всяких пікапів, як вони їх називають, траки. Ну, трак у них є вантажівка і оцей маленький пікап. Той то трак. Але пікап це машина, тобто тут може бабуся їздити на цьому пікапі. Він може бути величезний, але вона на ньому буде їздити спокійно, та й все. А от трак для роботи, якщо це вантажівка, то на це треба вчитися. Ці хлопці досить непогано заробляють. От. Але зазвичай їх нема вдома. Це головний мінус цієї професії. Ну і ще, так, якщо в тебе гарний трак, там ти його викупив, то це одне. А якщо ти там в кредиті, або він старий, то це зовсім інше. От. Тому якби я на це не дивлюсь, на цю професію насправді. В Америці, що ми відчули? От ми приїхали з сім'єю, да? В Україні я працював один, дружина мала свій бізнес, але вона могла мені там з цих грошей подарунок купити чи щось витратити на себе. Тобто це не був основний дохід родини. Хоча вже там під кінець, були ще до війни, то вже в неї були справи насправді непогано дуже йшли. От. Коли ми приїхали в Америку, так вийшло, що дружині було легше знайти роботу, ніж мені. Ну, по професії. Я спочатку почав вчитися, ще декілька місяців я не працював. Потім вже, ну, прийшлося йти на роботу. Справа в тому, що коли в сім'ї працює одна людина, от ви, нова людина, приїжджа, якщо ви не попали в якусь таку дуже цікаву сферу, типу, ви кваліфікований там айтішник, або я не знаю, ну, або вашу кваліфікацію прям приймає Америка, хоча я так розумію, вона не дуже багато чого приймає, прям дійсно. Тобто, якщо ви так от починаєте життя, то, скоріш за все, вам треба буде працювати обом. Тобто, одна людина, як правило, не може заробити достатньо для родини кошти. Так ось воно влаштоване. Це трохи дивно, як на мене. Тому що, ну, знаєте, як кажуть, типу, от в Україні що погано, що маленькі зарплати. А в Америці, ну я чув там, що от в Європі десь там, не знаю, в Британії, в Португалії люди можуть працювати на звичайних професіях, їм вистачає. Я ж думав, ну в Америці так само. А воно якби і так само, і одночасно ні. Тобто, пройде багато років, поки ти насправді прийдеш в якусь таку роботу, якої тобі дійсно буде вистачати. Ну, ти повинен прожити, там, отримати кредит на житло, і щоб цей кредит був на гарних умовах, там, не знаю, виплатити цей кредит, щоб тоді тобі вистачало нормально на твої зарплати звичайної. Тобто ці кредити, вони, звісно, дещо зглажують. Ти купиш собі гарну машину, яка не буде тобі робити проблем.
От, ти купиш собі ще там щось, буде в тебе будинок, це все буде через кредит. І якщо, ну, раніше то взагалі, як кажуть, умови було краще, зараз у них інфляція і ці проценти не такі гарні. Тобто, але платити кредит вигідніше, ніж платити оренду, от в чому справа. Але все одно, я про що я кажу, що одної працюючої людини в родині не вистачає на те, щоб вам прям було добре, скажімо так. Тобто ви будете рахувати копійку, це буде... Причому тут інакше життя. Знаєте, при всьому цьому ви не помрете з голоду і не будете голі. От. Але ви будете хвилюватись за свої рахунки. Ви будете хвилюватись за те, що вам там треба сплатити оренду, треба сплатити телефон, інтернет. До речі, це телефон і страховки на машину, це, ну, окрім оренди. Оренда – це великий біл, як вони називають, платеж. А після нього, я б сказав, страховки на машину і телефон. Оце великі біли, великі рахунки, які треба сплачувати. І мені прям приходиться розписувати, коли, в який день у мене який платеж, щоб я не забув про це, щоб я мав на рахунку картки. А я спробую наступне відео зняти про банк, як це в Америці виглядає. От, бо, на мій погляд, дуже велика різниця. От це, з чим я стикаюсь, з Україною прям величезна різниця. І навіть з Польщею велика різниця. О, поліцейський когось зупинив. Цікаво, тут коли поліцейський зупиняє, якщо є місце на обочині, то ти там зупиняєшся. Якщо нема місця, ти їдеш до якоїсь, ну, любої там парковки, магазин, заправка, що бачиш, туди і з'їжджаєш. Тобто не зупиняєшся просто, де тобі моргнули. От. І сидиш в машині. Ну, то, мабуть, знаєте, що відкриваєш вікно, руки на рулі. Це правило через зброю. Поліцейський, коли підходить до машини, він, в принципі, готується, що якщо тут озброєна людина, і він може, ну... Він тримає руку на зброї в цей момент. І він тренований на те, щоб дуже швидко її дістати і підходить до машини під таким кутом, щоб вам було важко в нього влучити, а йому у вас легко. Такі штуки тут є. До речі, наш штат, він з вільним носінням зброї, вільним володінням. І теоретично володіти зброєю тут може кожен. Я ще не є громадянин, і я ще не є, не маю цей грін-карти. І здається, що, ну, мені так казали, що я можу мати зброю. Я, звісно, її не збирався собі купувати. Поки що, ну, не знаю, насчет поки що. Все, я приїхав додому. Не знаю, чи буде в мене колись зброя. Хто його знає. Ну, це таке, воно тут насправді може бути заради цікавості. Можна поїхати десь на стрельбище, щось постріляти, і коли ти в цьому випадку маєш свою зброю, то це цікаво. А вони відносяться до цього досить просто. А це штат, я так розумію, він більше цей консервативний. От. Штат Мізурі. Добре. Дякую за увагу. На все добре. Спробую зробити з ранішнього і з цього відео якесь відео зліпити. Що з цього вийде, не знаю, бо ранішнє якесь було невдале. Добре, всім до побачення. Бувайте.